міжнародним художником, керамістом, графіком, лауреатом Національної премії імені Шевченка. Сьогодні його картинами захоплюються мистецтвознавці Європи, Америки, Австралії. Йому пропонують виставлятися в найкращих залах світу. Іван Марчук – легендарна постать українського мистецтва, гість підсумків тижня. Пане Іване, я вітаю вас на вечір. Дякую сердечно, взаємно вас вітаю. Приємно бути в вашій студії. І можна сказати, ви, як то кажуть, з корабля на бал. Щойно ви презентували свою виставку під назвою «Погляд у безмежність». І я хочу зазначити, що чимало було ваших шанувальників, там ніде було яблукові впасти. Це вже приємно. Скажіть, будь ласка, чому така назва? Почнемо з цього. Ну, назва, ну, бачите, я постійно щось шукаю, постійно щось мені являється. І то, що являється мені, часами дуже несподівано. Так же саме, як оцей розділ «Погляд у безмежність». Але назва появилася відразу в мене, відразу. Це все рівно, що я, знаєте, десь прорвав космос і заглянув туди, а що там робиться, розумієте, так? Я побачив чудеса, просто чудеса, розумієте? Ну, завжди я на цій темою дуже багато думаю, всесвіт, світ, і там космос, і так далі. Ну, і так, я собі жартома кажу, розумієте, я побачив дивовижний світ, фантастичну картину, розумієте? От, тепер тільки лишилося, як її реалізувати, розумієте? Треба було ту величезну картину порізати на шматки, на кусочки, які в мене влізуть у майстерню, от, а потім вже малювати на тих кусках. Ну, картина дійсно, справді, назва відповідає картинам, а картини відповідають назві. Ну, тому що я дійсно ніколи не малюю по назві, розумієте? Я назви даю картинам вже значно пізніше. Але це був запланований, якби явився мені абсолютно великий пласт планети, так мовити, цілої планети, от, де можна працювати хоч тисячу років, розумієте? Тому що це вам наснилося, так? Ні, ну я постійно про це якось собі уявляв і думав, і коли я вже дійсно збагнув сутність оцього всього, розумієте, сутність показати світу, новий світ. Знаєте, мене є 10 Марчуків, це 10, 9. І всі вони, розумієте, є інші між собою, і в свій час вони являлись мені, розумієте, і я культивував їх і культивую по сей день. Не всі, правда, там портрети, квітіння цикли, кольорові прилюді, поки що відійшли. А продовжується, ось 9-й був кольорові прилюді, це величезний цикл, понад 500 аркушів, це я зроблено, розумієте, одиниць цього циклу, це щось дивовижне, розумієте, цей цикл поєднували з трагедію в Нью-Йорку, бо питали мене журналісти з газети «Факти», звідки з'явилося, розумію, оце все, такий хаос і такі експресії страшенно, розумію. А це було через 2 роки, в мене це з'явилося після теракту, яке приїхав, значить, через 3, десь так, десь всіло в голові і щось, і воно мусило явитися на світ, явилося в такій незвичайній формі, розумію. Ну і після цього, коли я вже це напрацював дуже довго, ну а що далі, а що далі? Ну, ми вічно питаємо, а що далі, а що буде, що буде? Ну, і раптом теж являється, я не видумую нічого, являється мені 10-й Марчук, розумію, зовсім інший і постаті абсолютно, інша технологія з письма, інша техніка, все. Я, до речі, трішки вас переб'ю, хочу сказати для глядачів, це ви представили 34 живописні полотна так у абстрактній манері виконання, так? Це нова для вас манера виконання? Ні. І, власне, це не є нова. Це не нова. То не є чиста абстракція, розумієте, чиста абстракція, то в мене були більш чисті абстракції, це кольорові прилюдії, який я започаткував в 77-му році минулого століття. Так. От. І в мене було дуже багато абстрактних мотивацій різних було. Але це зовсім інше. Це я би сказав, якщо вже так комусь, так мовити, сказати, щоб зрозумів, то є абстрактний сюрреалізм. От, власне, називають Марчуковий сюрреалізм. Там, він своєрідний. Там. От в чому він своєрідність? Він своєрідний, тому що бачите, є сюрреалізм, всі ми знаємо, є сюрреалізм Далі і є сюрреалізм Магріте. Це небо і земля. Ну, ще є такі менші, але це самі значимі, але кардинально різні, розумієте? Кардинально різні. Марчуківський сюрреалізм абсолютно теж, тільки Марчуківський сюрреалізм. Його ніхто не може зробити, ніхто не скопіює і не потрібно, і так далі. Він має бути такий мій. І от він мені являється, а
А реалізація, тобто форма виразу вже, розумію, знайти шляхи, як розумієте все це, то вже чисто теж моє, це вже справа техніки, розумієте? А техніка дуже, пане, появилася така, що просто її немає. І ніхто не бачив. Я хочу вам сказати, що я бачила ваші картини, власне, оці, що виставлені, презентовані на виставці. Мій погляд не художній, простого пересічного глядача. Я хочу сказати, що там є філософія, глибинність, якась така мудрість. Ну і, власне, все ж таки проглядається, ну, якась така таємничість. От який погляд у безмежність з точки зору Марчука? Що ви там бачите? Ви правильно сказали про таємничість, що нам правильно сказали, розумієте, мудрість така, розумієте, філософія. Філософ – це картина, яка відноситься до голосу моєї душі, з чого я починав. Забувши про 11 років навчання, розумієте, я повністю сказав, я єсм, я почав співати свою пісню зовсім. Я малював і не знав, що я малюю, і слава Богу, що я не знав. Ви наспівали свою пісню? Це була моя пісня, абсолютно невідома, незнана і так далі. Чим я тоді наполохав всіх і вся, розумієте, і привернув до себе увагу всієї інтелігенції, наукової інтелігенції, академія вся наука, розумієте, кохалася на тому, що я роблю. Мене там вже запелінгували, там, де треба було і так далі. Бо це було незвичне при системі, тій тодішній системі і системі тодішнього мистецтва, соціалізму і так далі. Ну, і це було саме, це було квінтесенція моєї творчості. Це стовбур дерева, голос моєї душі, яке потім обростало гілочками. Ну, дерево росте, продовжується голос моєї душі, і ростуть гілочки. І перша гілочка був пейзаж, розумієте, а десята гілочка – оце десяте. Погляд у безмежність. І все це абсолютно різні гілочки, хоч ростуть на одному дереві. Це дуже цікаво. Потім кожна гілочка має все свої відгалуження, ще маленькі. Тим я вже навіть назви не міг дати, розумієте, тому що їх було дуже багато тих відгалужень. Вони є. І це все це таке величезне розмаїття. Що збагнути його, розумієте, це, я вам скажу, що потрібно, знаєте, доброму штату науковців, розумієте, які будуть після мене, коли, бо зараз мені ніхто не хоче займатися, розумієте, тому що я чорна заздрість кругом і так далі. Я не маю свого мистецтва. А хто заздрить, до речі? Художники, митці? Так, художники. Люди мене зустрічають на вулиці, кланяються, мені дякують, мені автори просять і так далі, і питають все якось. Одне і пустим питання, де можна вас побачити? То є інша категорія, тому що, бачите, коли я був в совєтські часи під п'ятою, розумієте, під пресом 20 років, мені не зазирили. Просто так махали рукою, десь він є, хтось там є, розумієте. Я був, як кажуть, в казематі прямо знаходився, розумієте. А зараз, коли я вже на поверхні, розумієте, титулований художник, так мовити, хоч мені то шостого, розумієте, життя моє не змінилося, відношення до життя, до творчості теж не змінилося, так далі. Будь-будь як геній, і трижди геній, розумієте, що то є, розумієте, то ні. Я як працював, розумієте, майстерню, яку я колись придбав, маленьку майстерню на мансарді. От я досі там працюю, мені ніхто не дасть. У вас немає галереї Пінчуківської величезної? Ні, Пінчук ніхто мене не візьме ніколи, хоч він мене представляє всім, розумієте, і дуже каже, який я геніальний, то славетний художник в Україні, розумієте. А якісь міри я приїхав в Україну, опинився за бортом, розумієте, знову. Я був у совєтські часи за бортом. І опинився тепер за бортом. Прикро це визнавати, але як ви все ж таки себе переламали і далі працюєте, ні на що не звертаєте? А що я маю збожеволіти, що як я перестану працювати? Розумієте, я багато років навіть, знаєте, коли ти одержимий і коли ти ненаситний, розумієш, ти мусиш працювати, ти будеш працювати. Тут ніяке натхнення, ротові байки, все це, розумієте, натхнення і так далі, муза, яка тебе так, ні, це все ні, це нічого не існує, розумієте, ти просто встаєш 5 годин, розумієте, і в 6 годин йдеш до студії. Я би не сказала 5 годин, я знаю, що ви працюєте практично цілодобово, от звідки ви сили берете? Я не знаю, звідки сили, Боже мені дає сили, розумієте. Ви художник від Бога. Ясна річ, я ще досі дуже маю сили, я йду вранці, я тільки здоровкаюся з двірниками, бо ще всі сплять, розумієте? От я собі тішу, я кажу, от всі сплять, а я вже живу. А я йду, я мислю, я вже планую щось на день і так далі. І от коли я приходжу в майстерню, ну, на жаль, я маю погану звичку, дуже таку наркоман буквально, розумієте, в плані... Працелюб, трудоголік. Ні, інформації. Я ще дурний читаю газети наші, ще дурніші, як я, розумієте? От так далі. Тому що газети
Це страшне, розумієте. Всі кажуть, перестань читати газети, будеш дуже гарно мати настрій, розумієте? Тому що так, взяв газету – негатив, включив радіо – негатив, вийшов на вулицю – негатив, пішов в магазин – негатив, куди не зай, вийшов на природу, побачив горе, сміття – негатив, кругом – негатив. Треба просто, щоб жити в цій країні, треба бути глухим, німим і сліпим. І тоді в тебе райське життя буде. Але ж не годим малювати, але треба прикинутися, що ти нікого не бачиш, нічого не чуєш, нічого не читаєш, нічого не дивишся, розумієте, і все. Це поза тобою. Ну, я привик з дитинства до інформації, розумієте. Я з дитинства читаю з 5-ї, 4-ї класи газет. Інформація не виливається на картини? Ні, тобто, ні. Ні, ви просто ні. Для себе? Для... Це тільки для себе, розумієте. Тому що я в житті один, а на полотні я зовсім друга людина, абсолютно, розумієте. Коли я змінив себе, коли я вчився, я був і полотно, і життя це було одне і те ж. Я думав, що малюючи все, що навколо, ти художник. Нічого подібного. Мене поламали, а потім ще в інституті. А потім я взагалі, як приїхав до Києва зі Львова, то я сказав, я є, з ним все і крапка. Все. Все. Відкрилися шлюзи, і я почав робити. Вже прямо на роботі навіть, малюючи, не знаючи що. Ідучи, то цікаво творити. Я відчув, як хата свобода. Ти можеш все намалювати. Ніхто тобі оцінок не ставить, розуміє, ніхто тебе не критикує, бо ти не кажеш. І тим я залучив велику аудиторію вченого люду тоді, розумієте. От. І мав дуже таку файну опінію до тих пір, поки, розумієте, мене пізніше ще притиснули більше після 72-го року. Розумієте, то вже були часи такі, що хотілося або піти зі світу, розумієте, або емігрувати. Ну, емігрувати важко було. От. Ну і... Я насилив свою долю, що от їду, не їду. Потім хтось каже, Вась, перестань насилувати свою долю, поїдеш, коли буде можна. Я того дочекався, коли було можна, розумієте, я махнув аж далеко до Австралії. Не? От і в 89-му році. Ну і почалася моя така одіссея, по світу одіссея. Не? Ну, але, ви знаєте, для того, щоб добре творити і так далі, треба мати зупинку тривалу. А то я живу в Америці, розумієте, а одною ногою в Нью-Йорку, другою в Києві. У Нью-Йорку, в Києві, розумієте. Ну, так не можна. Якщо вже виїхав, коли маєш ця країна, настільки тебе образила, обідала і так далі, розумієте, треба забути про неї. Просто забути. Так, як зробили художники багато і зробили дуже правильно, розумієте. А я отакий, бачите, от. Ви хочете все ж таки довести державі, Україні, що я тут не потрібний. І це єдине, я хотів довести. Що я потрібний, напевне, своїми роботами. Що я і тут не потрібен, розумієте? Оце я зараз це довожу, розумієте? Навіть я вже в статусі, розумієте, сотні тих спартанців, я кажу, розумієте? От, і все рівно я тут не потрібний. І мною ніхто не пишається країна, не хоче мене виставляти, не хоче мені створити умови, які є, розумієте?